Вітаю вас. Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині. Дивіться далі. Розпочнемо з головного. Президент Петро Порошенко провів засідання військового кабінету РНБО, на якому вказав на необхідність посилення взаємодії Збройних сил та Служби безпеки України з моніторинговою місією ОБСЄ. Також глава держави підкреслив, що слід підвищити інтенсивність роботи і тиску питань звільнення всіх заручників, та відзначив необхідність створення пунктів спостереження у буферній зоні на найбільш небезпечних ділянках – Донецький аеропорт, Авдіївка, Піски, Широкине. Крім того, слід забезпечити докладну дорожню карту щодо міжнародної миротворчої місії. Верховна Рада України підтримала у першому читанні президентський проект закону про правовий режим воєнного стану. Воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, та передбачає надання відповідним органам державної влади, військовим командуванням, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відведення загрози, відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, а також тимчасово зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина та прав і законних інтересів юридичних осіб. У період воєнного стану не можуть бути припинені повноваження президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, а також суддів органів прокуратури України. Генерал-майор Ігор Павловський призначений заступником міністра оборони України. Відповідне розпорядження Кабінету міністрів України оприлюднено на урядовому порталі. 1 140 500 000 гривень передбачено держбюджетом на будівництво та придбання житла для військовослужбовців Збройних сил України. Зазначена сума чи не вперше за тривалий час відповідає показникам комплексної програми забезпечення житлом військовослужбовців та дозволяє Міністерству оборони збудувати та отримати більше 3000 квартир. 10 квітня низкою меморіальних та урочистих заходів одесити відзначили 71-ту річницю визволення міста від фашистських загарбників. Вшановуючи пам'ять загиблих в часи Другої світової війни захисників Одеси, до меморіальних пам'ятників поклали вінки та квіти. Привітати мешканців славного міста-героя Одеси прибув президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Петро Порошенко. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко розпочав робочу поїздку до Одеси зі вшанування пам'яті моряків, які віддали своє життя, захищаючи місто у роки Другої світової війни. На меморіальному комплексі пам'ятник невідомому матросу глава держави поклав квіти до центральної стели на Алеї Слави. Учасники церемонії вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Рота почесної варти пройшла урочистим маршем. У церемонії взяли участь ветерани, міністр оборони України, генерал-полковник Степан Полторак, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, голова Державної прикордонної служби Віктор Назаренко, командувач військово-морських сил України, віце-адмірал Сергій Гайдук, керівництво Одеської області. Я всіх вітаю з 71-ю річницею звільнення Одеси від фашистських загарбників. Одеса нас зустрічає фантастично, посмішками, дуже великою гостинністю, гарним настроєм ветеранів. І Одеса сьогодні є дуже проукраїнською, з українськими прапорами, з українським сильним бойовим духом, з гарним українським настроєм і з гетьманом Сагайдачним в мене за спиною.
Також Петро Порошенко відвідав флагман військово-морських сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний», який вирушив у відкрите море для вшанування пам'яті загиблих моряків, де Петро Порошенко спустив на воду вінок. По завершенні церемонії глава держави поспілкувався з членами команди. Спілкуючись з моряками, президент заявив про початок реалізації програми відродження українського військово-морського флоту. Головним в цьому є справжній український бойовий патріотичний дух. Україна була, є і буде морською державою. За словами президента, запорукою відродження і слави військово-морських сил України стане не лише їх технічне переоснащення. Впевнений, що спільними зусиллями ми подолаємо труднощі і відродимо флот. Головне, що в нас є його основа – ви, військові моряки, вірні присязі, вірні українським флотським традиціям, готові виконати свій обов'язок перед народом України. Глава держави зазначив, що з урахуванням всіх реальних загроз національній безпеці України, військовий флот має бути сучасним, високотехнологічним та взаємосумісним з країнами-партнерами. Подібно тому, як ми за рік з нуля створили боєздатну армію на Суходолі, яка зараз міцно тримає оборону на сході України, ми здатні повторити подібне диво і на морі. Бойове ядро флоту складатимуть кораблі носії ударної зброї, берегові ракетні артилерійські комплекси, а також морська авіація і славна українська морська піхота. Президент зауважив, що в умовах гібридної війни проти України військово-морські сили є важливим стабілізуючим фактором у приморських регіонах. Він наголосив, Україна боротиметься за повернення Криму. З метою реалізації військової та морської доктрини започаткований пілотний проєкт відродження та розвитку військово-морських сил. До цієї роботи залучені як вітчизняні, так і досвідчені іноземні експерти. Пріоритетними напрямками слід визначити – будівництво на вітчизняних підприємствах нових кораблів і катерів, а саме Володимир Великий, ракетних катерів типу «Лань» та броньованих катерів типу «Гурза», берегового протиракетного, протикорабельного ракетного комплексу «Нептун», а також багатоцільового патрульного літака «Ан-148». Створення системи розсередженого базування кораблів в портах від Ірічовська до Маріуполя. Створення єдиної національної системи висвітлення морської обстановки. І для забезпечення безпеки і обороноздатності України в Азово-Чорноморському регіоні необхідно в найкоротший термін розробити та реалізувати державну цільову програму розвитку кораблебудування в Україні до 2035 року. Також президент привітав моряків 71-ю річницею визволення Одеси від фашистських загарбників. Сьогодні разом віддаємо шану подвигу воїнів-визволителів 3-го Українського фронту під командуванням одесита генерала армії Родіона Маліновського, подвигу військових моряків, які десантними діями подвідних човнів та надводних кораблів підтримували війська на приморському напрямку. Одесити, всі громадяни України, всі українці завжди шануватимуть героїзм воїнів армії, флоту, народного ополчення, які загинули в боях за місто Одесу. Президент зазначив, що сьогодні правнуки героїчних прадідів стали на захист батьківщини і відбивають агресію тепер не з Заходу, а зі Сходу. 59 воїнів, родом з Одещини чи з підрозділів, постійно тут дислокованих, віддали життя за свою українську батьківщину. Президент наголосив, що українські військові моряки першими зустріли так звану гібридну війну. Більше місяця військово-морські сили України в Криму стримували агресора і надали державі час і можливість хоч якось, хоч трошки підготуватися до оборони.
Глава держави вручив цінні подарунки курсантам Одеської національної морської академії нахімовцям, які в березні 2014 року після захоплення військового містечка у Севастополі відмовилися виконувати злочинний наказ щодо переходу до лав Збройних сил Російської Федерації. Не дозволили зірвати український військово-морський прапор під час підйому прапору Росії, вийшли на загальне шикування та виконали державний гімн. По завершенню робочого візиту до міста Одеса президент України відвідав урочисту церемонію в оперному театрі, де нагородив ветеранів Великої Вітчизняної війни, захисників міста Одеса та українських військових, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак побував з робочим візитом в Одеському та Миколаївському гарнізонах. 9 квітня глава оборонного військового відомства відвідав навчальний загальновійськовий полігон Збройних сил України «Широкий лан». Під час робочої поїздки було перевірено стан виконання завдань бойової підготовки підрозділів Збройних сил України. Перед початком роботи міністр оборони України провів заслуховування керівників тих підрозділів, які проходять навчання та бойове злагодження на полігоні. Наразі на Широколанівському полігоні розгорнутий польовий табір і триває підготовка більш як 2000 військовослужбовців, переважна більшість з яких військовозобов'язані, які лише нещодавно розпочали процес навчання. Під час спілкування з командним складом міністр оборони поставив завдання найближчим часом переглянути і змінити систему підготовки курсантів вищих військових навчальних закладів з метою збільшення кількості практичних вправ. Перебуваючи на полігоні, генерал-полковник Степан Полторак ознайомився з матеріально-технічною базою, обійшов казармені приміщення та відвідав їдальню. Міністр особисто поспілкувався з мобілізованими бійцями та поцікавився у них умовами служби. Зараз практично все. Чому? З умовим варіантом. Ви що, готові? Так. Розміру форму чи ні? Міністр з тобою розмовляє. Форма по розміру чи ні? Буду міряти. Де? В селі? Чого в селі? Чогось. На полігоні «Широкий лан» глава вітчизняного оборонного відомства детально ознайомився з процесом підготовки військовослужбовців, призваних в рамках четвертої хвилі часткової мобілізації. Та переконався, що новобранців готують до виконання бойових завдань інструктори-професіонали, які пройшли службу в зоні АТО та отримали безцінний бойовий досвід. Одного з таких людей, справжнього бойового командира морського піхотинця підполковника Дмитра Делятицького, чекала приємна несподіванка. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак підписав наказ про дострокове присвоєння командира окремої бригади військ берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України військового звання полковник та особисто вручив йому погони. Я поздравляю своє звання. Служу українському народу. Під час робочої поїздки до Широколанівського полігону міністр оборони нагородив 5 командирів підрозділів Збройних сил України іменною вогнепальною зброєю та за дорученням президента України Верховного головнокомандувача Збройних сил 6 військовослужбовців, учасників АТО були нагороджені державними нагородами. Загалом в цей день 64 військовослужбовця отримали нагороди, а 5 – цінні подарунки, наручні годинники. І до подій на сході нашої держави. Днями до міста Авдіївка від голови Донецької облдержадміністрації Олександра Кіхтенка була доставлена гуманітарна допомога для малозабезпечених громадян. Безпеку вантажу під час пересування зоною проведення АТО забезпечували військовослужбовці Збройних сил України. Подробиці у наступному сюжеті. 12 тонн продовольства, якого так не вистачає жителям маленького містечка на сході країни, доставили офіцери групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Щойно опинившись в Авдіївці, одразу бачиш жахливу картину наслідків бойових дій. Напівзруйновані будинки, вибиті шибки та двері. Під міською радою натовп змучених, обурених людей намагається утримати по буханці хліба. Адже лише вчора такої можливості не було. Десь у далині чути постріли, та це вже нікого не лякає. В місто й досі залітають небезпечні сюрпризи. В результаті обстрілів деякі вулиці залишились без світла і води. Опалення немає і не було всю зиму. Не працює жоден банк. Як розповідає мешканка міста Авдіївка пані Наталя, щоб отримати пенсію або соціальну допомогу, людям потрібно потрапити на велику землю. Проте у багатьох такої можливості, на жаль, немає. Все розбите, представте, придушені кирпичі, все розбите, ні забору, нічого. Перемирие, мне кажется, это только на словах перемирие, а на самом деле, как стреляли, так и стреляют.
Гуманітарку, яку привезли військові, прийняло керівництво міста під наглядом активістів правого сектору. Як зазначив керівник правого сектору у Донецькій області Сергій Чірін, гуманітарку, яку привезли військові, прийняло керівництво міста під наглядом активістів правого сектору. Крупи, борошно, консерви та інше порахували та розвантажили на склад. Тут харчі розфасують по пакетах. Видаватимуть за талонами проти списки громадян, які наразі знаходяться за своїми адресами проживання і потребують допомоги, до кінця ще не уточнені, а без них важко чесно ділити припаси. Ми попробуватися допомагати. От для цього треба база. Щоб створити базу, то треба не бувшу базу, яка була, а треба ту, яка на сьогоднішній день є. Тому що багато квартири пусті, віддали родственникам. Ми зараз знайшли таких кілька сімей, записали. Вони приїхали, переселились в Авдіїв, тому що там теж немає. А у них по 4 дітей. Понимаете? Тобто це треба групу, яку ми створюємо, там, щоб в кожному дворі, в ідеалі в кожному домі многоэтажному, був один представитель, який обійде дом і перепише. Это такая большая работа, но ее обязательно надо сделать. По-другому не получится. По-другому, кому-то знаете, кому-то 7 раз, а кому-то ни разу. Незважаючи на бойові дії, державні та волонтерські організації і надалі продовжуватимуть доставляти гуманітарну допомогу місцевим жителям. У Краматорську напередодні Великого християнського свята Воскресіння Господнього група військовослужбовців, учасників АТО провели прибирання та облаштування могил героїв Радянського Союзу та ветеранів, учасників Другої світової війни. Територія міста Краматорськ має на обліку 56 пам'ятників, до складу яких входять і пам'ятники на могилах героїв Радянського Союзу, 10 з яких поховані у місті. Як зазначила завідуюча відділом охорони пам'ятників Краматорського міськвиконкому Раїса Михайлишина, з настанням режиму припинення вогню військовослужбовці Збройних сил України за узгодженням з місцевими активістами взяли участь у роботах з прибирання території, прилеглої до могил та меморіалів. Зараз проводиться місячник по охороні пам'ятників. І всі желающие, мы подключаем всех, кого только можем подключить, школьников, студентов, общественность, неравнодушных людей для уборки за памятниками. И мы очень благодарны воинской части, которая тоже изъявила желание. Доцент Житомирського військового інституту імені Корольова Віктор Стрінада вважає, що всі військовослужбовці мають вчитися на досвіді старшого покоління і пам'ятати всіх тих, хто поклав життя заради незалежності своєї держави. У мене два діда воювали під час Великої Вітчизняної війни. Ну, вже їх немає живих. І тому я вважаю, що якщо за місцем захороненого діда я там не можу якось бути присутнім, то там, де я виконую завдання, я маю це робити. Ну, це як для мене особисто. Ну і для всіх військовослужбовців це, ну, я так вважаю, що теж дуже важливо. Догляд за могилами учасників Другої світової війни та підтримування їх у належному стані є нашим обов'язком. Це дуже важливо і для наших військових, адже всі розуміють, що головне їх завдання – захищати батьківщину, як захищали її 70 років тому наші діди і батьки. Волонтери готують великоднє свято для бійців в зоні АТО. Краматорські бджілки трудяться, не покладаючи рук. До складу волонтерського руху «Краматорські бджілки» входять 10 невеликих груп, що складаються з місцевих мешканців, переважно пенсіонерів та студентів, які після визволення від окупації Краматорська вирішили допомогти українській армії. 58-річна пенсіонерка Ірина Сидоренко тут за головну. Саме вона ще у липні, одразу після визволення Краматорська, почала збирати волонтерів, а згодом організувала цілий центр допомоги українським військовим. Ми закупили продукти з допомогою, звісно, наших друзів. Ми закупили 600 яєць. Ми печемо 200 пар. И 400 крашеных делаем. Мы будем их светить, как положено, на Пасху, и потом сразу развозить нашим ребятам. У нас очень много подшефных, потому что кому мы давали наши сеточки или наши... Все считаются нашими подшефными. Ну, постараемся максимально охватить хотя бы понемногу. Щодня по 20 годин на добу вони збирають допомогу для українських військовослужбовців. На замовлення бійців волонтери плетуть маскувальні сітки, шиють маскхалати, балаклави та термобілизну, готують їжу, виготовляють сувенірну продукцію, яку продають на благодійних ярмарках. Більшу частину своїх виробів волонтери самостійно розвозять на передову, де їх підтримка вкрай як необхідна. На загальновійськовому полігоні «Широкий лан» складали присягу на вірність українському народові військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України, призвані в рамках четвертої хвилі часткової мобілізації.
Урочиста подія відбулася в розташуванні польового табору на території полігону. Протягом місяця вчорашні працівники та службовці, тобто представники цілком мирних професій, опановували військову науку. Сьогодні ж вони поклялися чесно та самовіддано захищати Україну. Найстаршому з них 56 років, а наймолодшому 20. Серед бійців чимало добровольців. Відсьогодні вони стали єдиним і дружнім колективом. Привітати призовників завітали родичі та друзі. Кожен боєць зачитує текст присяги, ставить підпис і вже з цього моменту стає військовослужбовцем українських Збройних сил. Я, Марощак Володимир Григорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю, присягаю виконувати свої обов'язок в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народові. Як розповів заступник командувача Військово-морських сил України з бойової підготовки капітан першого рангу Олексій Неїжпапа, курс підготовки проходять призовники в основному з Херсонської, Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей. Участь у підготовці мобілізованих брали військові інструктори з Великої Британії, які навчали наших бійців тактиці ведення сучасного бою та наданню невідкладної медичної допомоги. Процес навчання він відрізняється від тих, коли був раніше, щоб прийняти нас на Україні на протязі 20 років. А також за вказівку начальника генерального штабу та відповідних вказівок було повністю переформовано форми та способи підготовки військовослужбовців. Більше від 50% інструкторів, які здійснюють підготовки, це учасники антитерористичної операції. Це наші фахівці морської піхоти, інших спецпідрозділів, які були на Востокі, які мають відповідний досвід. Після приведення до військової присяги відбувся урочистий мітинг. З напутніми словами перед строєм військовослужбовців виступили представники командування Військово-морських сил України, ветерани та духовенство. Братішки, сьогодні, як ніколи, я пам'ятаю слова командира першої поющої ескадрильи. А воздух який? А небо яке? А земля яка? Це моя Таврія, це моя Україна. І Україна не нагнулась, Україна просто зав'язує берці. Поздравляю от ветеранов военно-морских сил, от морской пехоты, вас с этим знаменательным днем. Желаю крепкого здоровья, мирного неба над головой и всего самого наилучшего в вашем доме. И слава Украине! Героям слава! Вчитель з Херсонської області з 20-річним стажем Віктор Кудлай вважає, що кожна людина, яка отримала повістку, не має не тільки юридичного, а й морального права відмежовуватися від служби в такий складний для країни час. Потрібно захищати свою батьківщину в будь-якому випадку. І всі хочуть, щоб скоріше, звісно, і всі хочуть, щоб найближчим часом це все закінчилося. Тобто ми надіємося, що з новими силами АТО, війна і все це в нашій державі закінчиться. Наша держава знову стане єдина, непорушна, вільна. Мешканець міста Первомайська Херсонської області, рибний інспектор у мирному житті Іван Данін у свої 53 роки добровільно призвався до морської піхоти, адже не зміг спокійно дивитися на війну на сході України крізь екран телевізора. Мені обідно, що за донецьких і луганських, які кричали «Росія», «Русський мир», так вони всі зараз бомжами стали. Путін їх зробив бомжами, але вони не задумуються об цьому. Я не хочу, щоб у мене в місті були мої рідні і друзі бомжами без дому. Незважаючи на польові умови, захід не обійшовся і без розважальної програми. Музичного концерту, який військовим подарували артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, усу морозу звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молода, усу морозу. На даний момент військовослужбовці завершили засвоювати загальновійськову підготовку і приступили до занять за військовими спеціальностями. Після цього їх скерують у військові частини, де вони пройдуть бойове злагодження і вже будуть повністю готові до виконання поставлених завдань. Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України дарує свою творчість не лише українським військовим морякам на Одещині. Вже не вперше танці, пісні та музика лунають, підтримуючи бойовий дух військових і в зоні АТО. Детальніше про військово-польові концерти у нашому репортажі.
4 квітня вже втретє фронтова бригада Центру військово-музичного мистецтва побувала у зоні АТО. Артисти дали два концерти перед військовослужбовцями та цивільними, жителями зони проведення антитерористичної операції. Українським героям, котрі перебувають вдалині від своїх рідних та близьких, вкрай важливо відчувати моральну підтримку. Пісні, що нагадують бійцям про рідну домівку, родину, допомагають пережити жахи війни та надихають на перемогу. Коли бачиш ці очі цих військовослужбовців, які прийшли подивитися, щоб на цьому концерті, якщо вийшли вони з передової, чи після виконання других своїх завдань, вони, коли дивляться з зала, бачать, що співається українська пісня про цінності ті, які вічні, про маму, про сім'ю, про долю, про Україну, патріотичні пісні. Це взагалі зв'язок між артистом і залом. У результаті анексії Криму та Севастополя Центр військово-музичного мистецтва багато що втратив. Наразі, незважаючи на численні труднощі, колектив центру багато працює, аби повністю відновити та поповнити як свій склад, так і репертуар. Колектив після дислокації на даний час почти повністю сформован. Зараз йде злагодження в групах музикальних, мистецьке злагодження. Зараз йде планова робота на підготовку до великих свят. Місце постійної дислокації Центру військово-музичного мистецтва – місто Одеса. Місто з великою музичною культурою та традиціями. Колектив центру співпрацює з одеськими музикантами, композиторами, вивчаючи місцевий музичний матеріал і використовуючи його під час концертних програм, зокрема і на сході нашої країни. Артисти центру розуміють важливість концертів для військовослужбовців саме у зоні АТО. Вони з захватом їдуть туди, тому що вони розуміють, що це дуже потрібна річ. А коли приїжджає колектив творчий, який вживую співає, як вони бачать цю відданість залу, цих глядачів, які аплодують. Вони прийшли зі зброєю, сіли, фі, а ми виступаємо і дивимося, і вони дивляться, як бачать, сіли, обняв цей кулемет, він сидить, я пісня про маму співаю, він так задумався. І це дуже велика емоція, і це артисту дуже потрібно, а їм дуже потрібне наше мистецтво, і це дуже великий зв'язок. Військовослужбовці, які побували на концертах Центру військово-музичного мистецтва, вшановували співаків, танцюристів і вокалістів щирими оплесками та квітами, фотографувалися на згадку та дякували за приїзд. Дуже приємні враження, дуже приємно, що приїжджають до нас такі люди і ставлять нам концерти, тому що, якби, знаєте, хочеться хоч колись відпочивати, тому що кожен день напряження, якби, дуже сподобалося. Але найголовніша подяка для артиста – це запрошення приїхати ще раз. І цю подяку колектив центру отримує щоразу. Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступної програми. Вітаю вас зі святом Світлого Христового Воскресіння. Нехай царюють у ваших серцях радість і душевний спокій. Всіх вам благ на нашій рідній землі під нашим мирним небом. Бережіть себе та Україну!